13:30 на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Понад 3,5 кілометри південного Бугу у Хмельницькому розчищають та поглиблюють. Це вперше з 1983 року. Гроші на розчистку водойми виділили з міського бюджету. Всього проєкт коштує 4,5 мільйони гривень і розрахований на 2 роки. Що планують зробити за ці гроші, розкаже Світлана Поробок. У Хмельницькому в районі цукрового заводу розчищають русло південного Бугу. Роботу розпочали 10 днів тому, каже заступник директора підприємства, яке виграло тендер. Вирізати вдоль річки всі лишні насадження і скільки зможемо, щоб цю суму попасти, прочистити до проєктної відмітки – це 2 метри. Поглибити на 2 метри, укоси зробити, все. Порядка 10% розчистки зроблено. Директор підприємства-підрядника каже, на відрізку в 3 кілометри 600 метрів від дамби на вулиці Трудовій до гідроспоруди на Степана Бандери згодом буде зона відпочинку. Ми достали десь з 1500 кубічних метрів на мулу. Це багато. Він такий рідкий, тяжко працювати, але думаю, ми з цією роботою справимося. Сплануємо берега, буде гарно тут, засіємо травичкою. Проєкт розчищення передбачає поглиблення річки. Річка має бути 6 метрів по дну і десь до 10 метрів по поверхні води, 2-2,5 метри глибиною. Надіюсь, заведеться риба. Якщо південний Буг стане глибшим, під час дощів хмельницькі вулиці затоплюватиме менше. Оці дощі, що були, пам'ятаєте, як було, що топило місто взагалі. Це коли ми понизимо до проєкту відмітки, то дамо волю воді і річці, щоб воно йшло. Начальник управління екології та контролю за благоустроєм міста каже, річку не чистили з 83-го року. Ми туди розділися і залізли в річку. Виявився факт, що там буквально 20-30 сантиметрів води нашого південного Буга, а решта десь біля метра – це рослинність, листя, сухі дерева, які попадали, і все остальне, що, на жаль, накидали наші містяни, і бутилки, і все остальне. Стан її був дуже незадовільний. 2 роки тому міська рада прийняла рішення фінансувати проєкт розчищення русла Південного Бугу. Вартість проєкту, по-моєму, по пам'яті, десь 2,4 мільйона виділено на цей рік. Зразу хочу сказати, що цей проєкт розрахований на 2 роки, так що він сугубо фінансується тільки з міського бюджету. Крім намулу і сміття, екскаваторники знаходять у водоймі і вибухонебезпечні предмети. Річку Південний Буг розчищають від сміття та намолу. За останній тиждень разом із непотребом з річки витягнули 3 боєприпаси часів Другої світової війни. Перший випадок нам повідомили 28 серпня, коли рибаки, які на місці рибачили, знайшли предмет, схожий на боєприпас. Ним виявився 152-міліметровий артилерійський снаряд часів війни. Наступного разу під час проведення рейду поліції помітили на березі річки предмет, схожий на боєприпас, ним виявився артилерійський снаряд 85-го калібру. І вже 3 вересня під час проведення земляних робіт підприємство, яке проводить очистку цієї території, екскаваторники також натрапили на предмети, схожі на боєприпаси. При приїзді на місце події саперів вони встановили, що це є артилерійський снаряд 76 мм і протитанкова міна ТМ-41. У прес-службі головного управління з надзвичайних ситуацій кажуть, піротехніки мають 3 доби на вилучення і ліквідацію вибухонебезпечних предметів. Та тут ситуація інша. У зв'язку з тим, що це є центр міста, то ми вже в ручному режимі робимо виключення, кидаємо всі інші справи і приїжджаємо для того, щоб забрати звідти і не наражати на небезпеку городян. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Захворюваність на менінгококову інфекцію в області стабілізувалася. У вересні до Хмельницької інфекційної лікарні не поступило жодного пацієнта з таким діагнозом. Про це нам сьогодні повідомила головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. У серпні це захворювання медики інфекційної лікарні діагностували у 20 осіб. Це стільки ж, як за 9 місяців минулого року. Серед хворих були і діти, і дорослі, каже Оксана Піддубна. Нагадаю, у Закарпатській області від менінгококової інфекції у ніч з 31 серпня на 1 вересня померла дитина.
Вона проживала у селі Порошково Переченського району. У місцевій школі вчора ввели карантин до кінця тижня, бо одразу 10 жителів села підхопили цю хворобу і нині перебувають в Закарпатській обласній інфекційній лікарні. Менінгококова інфекція передається повітряно-крапельним шляхом, симптоми схожі до ГРВІ. Найбільш вразливі до інфекції – діти. 25 породіль, яких з 1 вересня виписали з Хмельницького міського перинатального центру, чекають на отримання бебі-боксів. Про це нам сьогодні розповів головний лікар медзакладу Андрій Ропотан. Обіцяні матерям безкоштовні пакунки малюка в область надійдуть до 10 вересня, каже заступник директора Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. До бебі-боксу входять 25 найменувань речей для новонароджених. За словами Миколи Дідика, орієнтовна вартість такої одноразової допомоги становить майже 5 тисяч гривень. За рахунок державної субвенції область отримала на їх закупівлю 24,5 мільйони гривень. Перші поставки підуть з 10 вересня. То, зрозуміло, постає питання, як бути тим матерем, які вже народились 1 вересня. Хочу матерів чи батьків заспокоїти, що вони всі отримають, тому цей механізм також виписаний в порядку надання допомоги пакунок малюка, і вони будуть звертатися до управлінь соціального захисту населення. От хочу, такий є зразочок нам Мінсоцполітики, таке заяви. Фактично тут і задіяні і родом в частині того, якщо мама народжує, зразу віддають, відповідно, в журналі робляться відмітки, акт прийому передачі, а ми також від управління нашого соцзахисту населення будуть щомісячно до 5 числа моніторити ситуацію, подавати нам пропозиції і таким матерям, які по тих чи інших причинах не отримали пакунок малюка, наприклад, їх не було на той час, то вони всі отримують через місцеві органи соціального захисту населення. До сьогоднішнього дня в нас 18 жінок, які мають отримати, які виписані з 1 вересня, які мають отримати бебі-бокси. Їх поки що в нас немає, але всі написали вони заяву на отримання. І наскільки в нас інформація з міністерства, що поки вони не поступили в пологові стаціонари, ці жінки отримують соціальні служби. Як повідомив Микола Дідик, отримати бебі-бокси зможуть і ті жінки, які народили в останні дні серпня, а з пологового їх виписали після 1 вересня. У Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації повідомили, що до кінця січня 2019 року бебі-бокси вручать 4900 породіль, які проживають на Хмельниччині. Видаватимуть пакунки малюка з дня народження впродовж 30 календарних днів. Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд вирішуватиме питання про застосування заходів медичного характеру до юнака, який з ножем напав на 9-річну дівчинку. Про це нам повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Ця подія, нагадаю, сталася 14 червня в одній з багатоповерхівок у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. На дитину напав сусід, коли вона перебувала у тамбурі біля квартири. Після нападу хлопець втік, а дитину забрали до лікарні. Затримали юнака за добу у Києві. Йому інкримінували замах на вбивство. Судово-медична експертиза встановила, що він на момент нападу не усвідомлював своїх дій. Слідство у цій справі завершилося. Про рішення суду повідомимо у наших наступних випусках новин. На розі вулиць Степана Бандери та Зарічанської у Хмельницькому облаштовують сквер. За проєктом на оновлення пішохідної зони буде авто- та велопарковка. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, ремонтувати цю ділянку підрядник почне у другій половині вересня. Анастасія Збродова – далі. Перехрестя вулиць Степана Бандери та Зрічанської у Хмельницькому. Зараз тут копають рівчаки. Це початок підготовчих робіт з облаштування скверу. Згідно з проектом, тут висадять 15 декоративних дерев, розмістять 17 лавок та 8 велопарковок, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Проектом передбачено і переформатування перехрестя. Буде змінено формат перехрестя. Перехрестя зараз дуже велике, незорганізоване і частково воно буде зменшене, будуть переставлені світлофори. Антон Стріковський, житель цього мікрорайону, чоловік підтримує облаштування тут пішохідної зони. Я вважаю, що це прекрасна ідея для того, щоб молоде покоління і просто всі мешканці цього району і нашого міста змогли відпочивати. І вважаю, що це дуже добра ідея, потрібно чим більше таких місць. Згідно з проектом, у новому сквері встановлять і пам'ятник Степану Бандері. Мені би хотілося в даному випадку, от в проєкті, побачити більше все ж таки дерев, тому що на весь
проект 15 дерев. На мою думку, це надзвичайно мало. Саме через наявність там ніби майбутнього пам'ятника проект не може бути запроєктований дійсно як сквер. Тому що проєктанти повідомили там на мої коментарі, що це не сквер, що це пішохідна зона, саме через те, що там якби має бути пам'ятник. На сьогодні, я не знаю, чи перед хмельничанами не ставилося таке питання доцільності там розміщення пам'ятника. Зараз оголошено тендер на 6,5 мільйонів гривень. Його переможця, каже Василь Новачок, визначить у середині вересня. Тоді ж підрядник розпочне ремонтувати пішохідну зону. Ми виконуємо там на цій ділянці мощення плиткою, створення зелених газонів, створення екопарковки, міні-скверу з сучасним освітленням, створення самої площі, на якій буде розташований пам'ятник Степану Бандері. Основна сума коштів йде на мощення цієї зони. Передбачається встановлення 6-7-8 видів бруківки, яка і вібробресована, і гранітна. Ми розуміємо, що цього року розпочнемо тільки роботи. Наступного року, думаю, до Дня міста він буде завершений. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. До чемпіонату Європи 2019 готується народний колектив мажореток «Альфа» Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. Він запланований на липень наступного року в Хорватії, розповів художній керівник колективу Олександр Мильніков. За його словами, на континентальну першість з мажорет спорту хмельничанки їздять з 2010 року. На останній з них, що відбулася в кінці серпня в Хорватії, дівчата колективу «Альфа» стали чемпіонками 6 разів. 25 хмельницьких мажореток єдині там представляли Україну. Вони виступали в кадетках, в юніорках і сіньорках, бо вони дівчатки. Тобто в дуеті кадетки зайняли перше місце, от якраз Софія Єфімова і Заговора Вікторія, от вони стали першими. Потім міні-танцювали, вони теж стали першими, це 7 дівчат, кадеток. Юніорки танцювали, в них було 3 міні, і було дуети в них було, і тріо було. Всі вони увійшли в десятку найкращих композицій і кращих міні-Європи, скажімо так. Дівчатки-сіньорки, у них кращі результати, вони стали дует Іра з Маріною, вони стали першими в своїй номінації. Даша і друга Даша у нас, Даша Кравчук і Даша Ольшанська, вони стали четвертими. Потім в міні вони танцювали з прапорами і з паличками, вони стали першими. На цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться о 17-й годині.